Добрий вечір, шановні глядачі. Починаємо програму «Політклуб» на телевізійному каналі TVI. Цього тижня у українському парламенті очікується звіт уряду. Чекають на прем'єр-міністра Миколу Азарова. І виникає ціла низка питань у опозиційних депутатів до влади. Очевидно, представники більшості будуть намагатися говорити про те, якими є досягнення чинного уряду. Є досить важливою ситуація, в якій сьогодні опинилася країна. І ми вирішили, що потрібно спробувати все ж таки поговорити про те, що дійсно уряду вдалося зробити і не вдалося, і якими можуть бути реальні економічні питання до його майбутньої діяльності. В такому експертному колі все це сьогодні обговорити, зрозуміти, наскільки цей уряд може реально здійснювати реформи, які реформи потрібні нашій країні. Тому що є величезна небезпека, я думаю, що ви всі, шановні гості, зі мною погодитеся, що будь-яке обговорення діяльності уряду, воно завжди перетворюється на популістське змагання. Одні кажуть, що це уряд просто нашої мрії, таких урядів просто не було ніколи в житті. Інші готові не погодитися навіть з будь-якими там реформаторськими спробами, навіть якщо вони диктуються європейськими вимогами, тому що ми розуміємо, що ці вимоги також не додають авторитету українським політикам і їхнього електорату. Як вийти з цієї пастки, мені здається, це найбільш важливе питання, на яке варто спробувати знайти відповідь. Тож я хотів би вам запропонувати на початку нашої розмови відповісти мені на таке просте питання, яке питання ви задали прем'єр-міністру Миколі Азарову. От якщо б він зараз опинився тут серед нас, так як він опиниться на трибуні українського парламенту, щасливий і ніколи не переможний. Так що, будь ласка, хто почне? Я готовий тут. Да, будь ласка. Да. Ну, насамперед, в мене була така можливість. Я задав питання, досвід реформ в якій країні для нього є прикладом для роботи уряду. Микола Янович довго думав, сказав, що трохи треба взяти від Польщі, а трохи від інших країн. Ну, далі, в принципі, це був його відповідь. І я зрозумів, що такого прикладу для України немає. Україна унікальна. Це треба до пана Уманського, взагалі, дізнатися на його унікальність. Але, ну, будь ласка, да, потім подивимося. Я зрозумів так, що пан Микола не збирається робити жодні реформи, тому йому і приклади не потрібні. А питання я б задав таке, дуже просте. В нашій країні вже четвертий квартал поспіль спостерігається спадіння виробництва. І тому в будь-якій країні в такій ситуації уряд іде відставку. Коли ви підете відставку? Ну що, будь ласка. Знаєте, Ігор Румицький, до пана Азарова в мене було б багато, можливо, професійних запитань, але виключно, можливо, для публічних цілей, бо насправді багато відповідей я особисто знаю. Але от що мене цікавить, я думаю, було б цікаво і іншим людям, чому уряд відмовився від виконання програми президента? І насправді досить непоганої програми, якщо її хтось читав, суть програми і її тези, її заходи були досить непогано сприйняті, наскільки я розумію, більшістю експертів. За майже 3 роки існування цієї програми вона фактично, виконання її було фактично провалено. Натомість зараз уряд розробив власну програму, яка не співпадає з програмою президента, і власні заходи. І суть запитання була б саме в тому, чому уряд вирішив все ж таки ігнорувати досить непогану програму президента і опиратись зараз на свій власний, не зовсім професійний, як на мене, і не зовсім ефективний варіант плану дій. Да, будь ласка. Ви знаєте, я думаю, що так вопрос взагалі ставити не можна, тому що я хочу, так і ставлю, я веду програму. А зараз ще хуже би вам по вопросу поставив. Це не упрек вам, я просто хочу сказати, що
демократических странах главой государства является глава исполнительной ветви власти. Слушайте, ну у нас такая конституция, у нас такой конституционный суд, он не глава исполнительной ветви власти. Я просто хочу сказать, что, например, выборы должны приводить к формированию правительства. Если у нас после выборов королевское указом президента или там распоряжение... Смотрите, мы сейчас уйдем в другую степь. Вот если вы, либо вы, вот на самом деле, в демократических странах люди отвечают на поставленные им вопросы. А вот это наши политики, они вот его спрашиваешь, почему солнце взошло на востоке, а они говорят, что вообще не имеет никакого значения восход солнца, потому что самым важным является вообще то, как луна влияет на течение. Вот мы, значит, я с вами полностью согласен, но спрашивать Азарова в данном случае за состав кабинета министров, который он сам фактически не определяет в полной мере, но оказывается контрпродуктивно. Так, пожалуйста, будь ласка, кто наступный? Повністю погоджуюся з колегою, що і перший уряд Азарова, і другий уряд Азарова – це не... А це два уряди, ви вважаєте, різні? І, абсолютно правильно. Це не два різні уряди, це один уряд Януковича. Він вибудований так, як бачив його президент. Тому будь-які питання до Миколи Яновича, вони не мають сенсу. Слухайте, я хотів би вам нагадати таку річ. От дуже важливо. Ось президентом Російської Федерації, як ви пам'ятаєте, набагато більшими навіть повноваженнями, ніж президент Янукович, був Борис Миколаївич Єльцин. У Бориса Миколаєвича Єльцина був прем'єр-міністр, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, там Єгор Гайдар, був прем'єр-міністр Чорномирдин, був прем'єр-міністр Примаков, а був прем'єр-міністр навіть Путін. І це завжди були різні уряди, розумієте? Хоча очевидно, що в центрі влади завжди знаходиться президент. Так що я б не став би робити вигляд, що прем'єр-міністр від особистості прем'єр-міністра і складу уряду нічого в цій країні не залежить. Це неправда. Насправді залежить. Це президент формує такий уряд, який йому зручний. Що ми маємо говорити з урядовцями, то ми маємо принаймні з ними розмовляти. І не робити вигляд, що на всі питання в цьому світі може відповісти Віктор Федорович Янукович, просто тому, що він не відповідає на всі наші питання. Ми маємо з ними розмовляти, але чи вони готові з нами розмовляти? Ну, да. До правди кажучи, і в Україні така сама ситуація. За часів, коли ми бачили Кучми, уряди абсолютно були різними. Уряд Марчука – це не уряд Пустовойтенка, а уряд Ющенко – це абсолютно не уряд Кінаха. А чого згадати уряд Януковича, порівняти з тим самим урядом Кінаха два останні уряди Кучми. Моє б особисте питання було би до Азарова, мабуть, таке з таким, знаєте, з підколкою, але питання було би таке, скільки відсотків ще українців повинні захотіти виїхати з країни, щоб він зрозумів, що курс реформ рухається не в ту сторону? І чи він розуміє, що кількість, кожним днем його урядування, кількість українців, які хочуть виїхати з країни, зростає? А що, не буває часу, коли проводяться реформи і люди навпаки більш активно виїжджають? Тому що проведення реформ це якраз спонукає багатьох людей. Ми мали два уряди в минулому, за яких кількість бажаючих покинути країну зменшувалася. Це говорило про те, що ситуацію люди бачили інакше. Зараз ми маємо ситуацію, коли психологічно люди оцінюють, що ми рухаємося не туди, не в тому напрямку, і люди не погоджуються з тим, що відбувається, шукають виходу. Так. Я так зрозумів, що ентузіазму задавати питання уряду в цій аудиторії немає. Я не знаю, чи це добре, чесно кажучи, тому що, якщо ми не налаштовані, принаймні, на спробу діалогу, то будемо намагатися робити вигляд, що наш монолог щось змінює в країні. Ну, будь ласка, так не кажіть. Немає відповіді, да. Якщо дозволите, да. Я думаю, найбільша проблема урядів, які очолював Азаров за останній час, це те, що суспільство, журналісти задавали безліч питань, але ми ніколи не чули на них відповідей, ми ніколи не чули реакції. Тому, в тому числі зараз в цій аудиторії, я думаю, не виникає бажання ставити питання, бо це... Знаєте, така вже певна неповага до себе, бо ти розумієш, що відповіді не буде, і тебе просто проігнорують. Проігнорують не тільки тебе особисто, проігнорують тебе як представника суспільства, громадськості тощо. А навіщо тоді опозиція? Взагалі потрібний уряд на ковдрі? Ну, насправді опозиція потрібна не для того, щоб задавати запитання, а для того, щоб пропонувати свій порядок денний, свою програму дій. Так мало бути в ідеалі, да? Ні, так мало бути не в ідеалі, так має бути, і це є норма. А наша позиція, на жаль, в більшості якраз задає запитання або змагається в популізмі з попередниками, попередніми опозиціонерами. І в зв'язку з цим потім виявляється, що коли вони приходять до влади і стають владою, то виявляється, що їм немає чого запропонувати країні, тому що свого порядку денного і своєї програми дій у них немає.
Тому, знаєте, от там я погоджуюсь з Ігорем, що немає сенсу в якійсь мірі задавати запитання. Можна лише говорити про те, що справді було зроблено, а я ну, не настільки критичен з приводу того, що взагалі нічого не було зроблено за ці 3 роки, але в більшу міру про те, що не було зроблено і що потрібно робити країні. Да, будь ласка. Выступлю адвокатом дьявола и задам свой вопрос Николаю Азарову. Мне кажется, что все-таки... Может быть, он вас услышит и ответит на Фейсбуке. Ой, вряд ли. У него времени нет, он занятой человек. Явно не будет тратить. Работает с пользователями социальных сетей. Вот Николай Янович, вы можете ответить нам на Фейсбуке, на странице Политклуб, и на Твиттере можете написать. Мне кажется, что при всей вот этой вот демоничности его... политического образа, при том, что он выступает, в общем-то, пугалом украинской политики, и для этого во многом он туда и поставлен. Вот как некое имиджевое пугало, которое оттеняет президента. А у Виктора Федоровича стабильно более высокий рейтинг, чем у Николая Яновича Азарова. Это, в общем, один из факторов его успеха и долгожительства на этом посту. Но, тем не менее, мне кажется, что Николай Янович очень недооцененная, но я не скажу в обществе, это в принципе фигура, потому что Николай Янович и бюджет Украины, Николай Янович экономика Украины – это тождественные вещи. Он строил эту экономику, вот. Он строил это бюджетирование. И фактически на Николая Яновича, на том, что он знает, там, где что спрятано, да, что вот где можно достать. Вот тут есть питание Олега Лазаренко, бачите? Чому так непрозоро распределяются кошти? Это теж питание до Азарова, не до нас. Да. Вот, где что припрятано, где можно что переправить. Он мастер ручного управления экономикой. А поскольку наша экономика постоянно находится в перманентном кризисе, там, бюджетном дефиците и так далее, без его умения балансировать на грани, ну, власть может просто не выжить. Поэтому он сидит там, и поэтому, я думаю, он будет там долго сидеть. Потому что молодое поколение друзей сына президента, которое пришло к власти в кабинете министров, оно такое, очень, я говорю, украинскому мову, завзято. Да, и он может шашкой махнуть и все это обрушить. Николай Янович знает, как балансировать на грани. Вот в этом его, в общем-то, заслуга. Вот тут у нас есть питання на Твиттере. Скільки українських бюджетних коштів втрачено в зв'язку з кіпрськими подіями? Я вважаю, що ми тут допомагаємо депутатам. Тому що коли вони прийдуть до зали засідань, виявиться, що... Там вже не бюджетні кошти, звичайно. Там вже вкрадені з бюджету кошти. Можуть бути, ми не знаємо. Ми не Генеральна прокуратура України, на жаль. Насправді там є. Не кажіть, не розмовляйте без мікрофону, Борис. Я вибачаюсь, Борис Кушнірук. Там насправді є кошти не тільки вкрадені з бюджету, там є кошти, які не сплачені в вигляді податків, там є кошти, які просто виведені з країни на всяк випадок, бо тут небезпечно. Тому, а щодо цифри, ну, назвав, я таку цифру бачив 24 мільярди доларів. Там знаходиться. Але скільки їх насправді, не знає ніхто, бо Кіпр же, як такі, банківська система не виконувала функцію доволі часто, скоріше, транзитну, ніж накопичувальну. Тому там бували часто кошти, які потрапляли туди на декілька днів, і потім звідти йшли далі. Тому скільки їх там є насправді, я думаю, що не знає навіть кіпрський уряд, не те, що в там український. Реклама на каналі ТВ. Продовжуємо програму «Політклуб» на телевізійному каналі ТВ. Я нагадаю, що сьогодні ми намагаємося зрозуміти, яким буде звіт українського уряду в п'ятницю, які питання будуть ставити наші депутати прем'єр-міністру Азарову. Але я хотів би зараз от з яким питанням звернутися до шановної аудиторії. А все ж таки, а взагалі уряду був вибір 3 роки тому? Чи дійсно в тій ситуації, в якій знаходилася українська економіка після кризи, і я б не сказав, що вона зараз, досить серйозно змінилося на краще, була можливість якихось реальних змін в країні. Що було реально зробити урядовцям, будь-яким, якщо б це був не Азаров, хтось інший. І чи можна говорити, що якісь інституційні речі в країні за ці 3 роки могли бути зроблені і не зроблені в тих умовах, при цій кількості грошей, при цій кількості інвестицій, при тих кількості, при тому ставлення населення до соціальних пільг і таке інше, яке можна було зробити. Да, будь ласка, що є. Ну, я, по-перше, маю сказати, що криза – це не
перешкода для реформ. Це навпаки, з світового досвіду, це поштовх до реформ. І в Україні всі реформи траплялися якраз одразу після якоїсь великої кризи. І під тиском цієї кризи. Тобто, навіть якщо взяти останню кризу, на жаль, вона не призвела безпосередньо до реформ. Але уряд Тимошенко вже в останні свої місяці почав вживати певні заходи для того, щоб дійсно відновити той самий малий бізнес, зробити кращий бізнес-клімат, тобто вжити тих заходів, яких насправді треба було б вживати. Що зробив уряд Азарова? Він пішов в геть протилежний бік. Азаров сказав, це його слова, ми хотім вернути людей на заводи. Сказав. Зробив? Ні. Тому що повернути на заводи – це, по-перше, хибна ідея, а по-друге, ну куди ж повертати? Бо для того, щоб ці заводи були, треба, щоб розвивався не тільки великий бізнес, а ще й середній бізнес. А середній бізнес, я перепрошую, з країни просто вичавлюють, і в нього немає прав власності, його гнобить податково, його захоплюють рейдери. І тому, звичайно, оцей сектор зростати не міг. Якщо подивитися, дуже цікавий, можна такий графік побудувати, хто зростав? Зростав тільки великий бізнес. Малий бізнес падав, середній бізнес ну, десь на одному рівні, але теж з тенденцією впадіння. Тобто ставка була зроблена виключно на великий бізнес. Цей великий бізнес, ну, уряд геть не вивчив уроки кризи, він дуже вразливий до світових ринків. Другий урок, який уряд не вивчив, ну це не уряд Азарова, а взагалі уряд в ширшому сенсі, це те, що курс не можна тримати, його треба робити плаваючим. Про це говорить, вже кричить просто Міжнародний валютний фонд. Уряд пишається, Національний банк пишається тим, що він не дав курсу впасти ані на копійку. Але в нас величезний дефіцит торгівельного балансу. В нас наші товари не конкурентоздатні ані на зовнішньому, ані на внутрішньому ринку, в тому числі тому, що такий високий курс. Ну і зрештою уряд зробив те, що він зробив, і він привів до того, до чого він привів. Тобто ми зараз в мирний час, без такої великої кризи, маємо економічний спад. І він навіть не можна пояснити його кон'юнктурою, бо кон'юнктура вже покращилася з тих часів, а виробництво не відновилося. Тобто це системна криза. Це криза, до якої призвели ну, те, що можна назвати реформами, але насправді не реформи, а ті кроки уряду Азарова, які він робив абсолютно свідомо, і, ну, яке їхало, таке і здибило. Ну, я хотів про реформи поговорити. Справа в тому, що насправді початок урядування Азарова – це досить вдалий термін для початку реформ. По-перше, після 2009 року, який був поганий, 2010-2011 виглядають ну, достатньо непоганими економічно жирними роками. Це перше. І уряд, і крім того, до речі, піднесення досить було бізнеса. Все ж таки, як от не дивно зараз це чути, але коли був призначений уряд Азарова, спочатку були великі очікування, тому що от приходить реалісти. Приходить команда професіоналів. Реалістів, принаймні, да. Прагматиків. Був достатньо гарний план президентських реформ. Всі кажуть, ну нарешті, хоч від цих, але ми дочекаємося реформ. Від тих не дочекалися, хоча були очікування ще більше, ну можливо від цих дочекаємося. Уряд почав реформи. І от перша ж реформа пенсійна показала основний принцип, чому реформа не працює. А це була реформа взагалі? Це було намагання реформи. Часткова реформа. Ну, ситуація таку. Потрібна Україні пенсійна реформа? Вона, вочевидь, потрібна. Але не так, як вони робили. Тому що основний принцип реформ, жодна реформа не може бути вдалою, якщо вона не спирається на підтримку, якщо не всього, але значного прошарку суспільства. Уряд відмовився від діалогу з суспільством. Тобто була спроба робити реформи, ламаючи суспільство через коліна. А так не робилися взагалі ліберальні реформи в більшості країн? Ну, я не називаю ці реформи ліберальними, пам'ятаю. Принаймні, йшов діалог з суспільством, їм пояснювалось. І була значна кількість прошарків. Так, да, були люди, які були проти, але були прошарки, причому суттєві, які були за. У нас зробили пенсійну реформу так, що проти були всі, а за ні був ніхто, окрім МВФ.
Це, до речі, ви правильно, Борис, згадали, що це уряд... в день похорону Маргарет Тетчер розгадувати про те, що реформи завжди робляться в діалозі. Суспільство, бувають такі реформи, які не робляться в діалозі, але потім стають рятівними ліками для економіки. Були симпатики, які підтримували реформи. Ну, звичайно, да, але була величезна кількість опонентів. Був бізнес, який малий, який її підтримував, тобто який не хотіли терпіти нахлєбників. І в принципі вона спиралася на значну частину суспільства. Тут не сперечається, і тут ситуація, да. Просто я хочу сказати, що у уряду була можливість робити реформи, обговорюючи з суспільством, і вони пішли б нормально. Але було вирішено, ми робимо так. А чому не інакше? Бо ми робимо так, і ми ні з ким не збираємося радитися. Саме тому перша ж реформа показала дуже великий супротив суспільства, після чого уряд побоявся робити подальші реформи. Будь ласка. Ну тут Борис Кушнірук, ну тут от Ігор згадав, що насправді перша реформа була податкова. З податком Майдану. Податковим Майданом, це так. Да. Тому це до питання про діалог. Да, був діалог Януковича і Азарова в палаці підприємців. Але якраз несподіваний для влади реакція представників малого бізнесу змусила піти на кроки, які, я би навіть сказав, були надто пільгові для малого бізнесу. Інша справа, що для мене от з 2010 року було очевидно, що прийшов до влади уряд великого капіталу. Він представляє інтереси великого капіталу. В українському тому... розумінні слова, я так розумію, великого капіталу. А в якому? Буває в цивілізований великий капітал. Ні, який є. Да? Тому в даному випадку цей уряд діє в інтересах великого капіталу, тому всі реформи, які будуть проводитись, вони будуть проводитись з точки зору інтересів цього капіталу. І ми з цієї точки зору, я би не казав, що вони настільки вже непослідовні. Вони доволі послідовно діяли з точки зору того, що і податкове законодавство, і навіть пенсійне законодавство, і деякі інші кроки, які вони здійснили з точки зору інтересів цього капіталу. Але вони, так би мовити, самі під собою пиляли сук, тому що очевидно, що коли великий капітал зростає, монополізує економіку, то кількість підприємств, які сплачують податки, скорочується, їх кількість. І до того ж, враховуючи їх силу, вони і не дуже хочуть сплачувати податки. У них є можливості їх уникати. І їх змусити платити податки доволі важко. Тому уряд партія регіонів, яка проводила цей курс, вони фактично самі заганяли ситуацію в глухий кут, в якому вони зараз опинилися. Що стосується пенсійної реформи, то я би казав про те, що була зроблена лише частка цієї пенсійної реформи, бо підвищувати пенсійний вік, попри непопулярність цього кроку, було потрібно, і про це фахівці казали ще з кінця 90-х років. Я тоді навіть опікувався цією проблематикою, і саме тоді було найбільш зручний час для підвищення пенсійного віку, бо там з'являлася так звана демографічна яма, пов'язана з тим, що на пенсію в період 2000-2005 років мали виходити ті, хто народився в період 40-45 року, враховуючи, що їх об'єктивно було значно не дуже багато, тому саме цей час проводити реформу було дуже зручно. Ми її тоді не зробили. Але проблема підвищення пенсійного віку, вона пов'язана з другою складовою. Що в тому вигляді, в якому є солідарна пенсійна система, вона не дієздатна. Вона не може забезпечити гідне життя людей, які досягнуть пенсійного віку. Більш того, чим далі ми би утримувалися від підвищення пенсійного віку, тим глибше була проблема. Тому навіть коли зараз критикують, що ситуація в пенсійному фонді не покращила, незважаючи на те, що ви підвищили пенсійний вік, я би хотів зазначити, що підвищення пенсійного віку буде відбуватися протягом 10 років. І якщо ви хочете побачити результати саме цього кроку, то він буде лише за 10 років в кращому випадку, а може ще й більше. Тому це певна міра некоректність звинувачення уряду в тому, що не було, що не потрібно було підвищити пенсійний вік. Але реформу солідарної системи ми не здійснили, і це було проблема. З економістами спорити не буду.
я не экономист, но тем не менее с политической точки зрения 2010 год был для Януковича идеальным для начала реформ. Почему? Потому что одно из условий модернизации, да, а реформаторская программа — это программа модернизационная по умолчанию, это концентрация власти. Демократия и баланс сдержек, противовесов, парламентская демократия – это хорошая модель для работы и для существования стабильного общества. Если общество деградирует, если экономика деградирует, обычно это требует неких волевых решений, непопулярных, волевого вмешательства и сильной личности. В общем-то, у Януковича, который сконцентрировал под конец 2010 года всю власть в одном своем кулаке, были все условия для начала реформ. И ну, мы видели, что попытки какие-то были проведены, однако они все пали прахом. Та же административная реформа, на которую, в общем, какие-то надежды возлагались, это был интересный проект, но все пошло прахом. Просто потому, что вступил на определенном этапе частный интерес группы друзей президента, ну, вот с этой логикой реформы. К сожалению, окружение Януковича настолько обширно и настолько тесные какие-то подводные, в том числе, не исключаю, финансового характера взаимосвязи между ними, что наступает система, вот такой системный клинч, что либо ты продолжаешь на популизме оставаться у власти, пока хватает бюджета, денег, и, в общем-то, что-то пилишь себе и своим друзьям, они тебе что-то заносят и так далее. Вот такая система власти. Либо ты берешь волю в кулак, проводишь реформы и становишься государственным деятелем. Очевидно, Виктор Федорович при всей концентрации власти государственным деятелем стать так и не смог. Вот и все. У нас, до речі, є питання, чому зараз Янукович не направляє своїх дітей працювати на заводи. Я думаю, що тому, що на зміну династіям робітників, якими так пишалися ще в радянський час, з'явилася династія керівників. І діти зараз Януковича продовжують їхню естафету робітничу. Будь ласка. Друзі, дійсно, можна чекати 10 років, поки ми дочекаємося результатів пенсійної реформи і так далі, але я повністю погоджуюсь з паном Висоцьким, що у влади був шанс за ці 3 роки реалізувати адміністративну реформу, тобто ремонтувати себе, удосконалити себе. Але ми цього не побачили бажання, і тут ніякий спротив суспільства не міг завадити цьому. Це лише спротив самої влади. Якщо ми подивимося на видатки на цю владу, вони лише зростали за ці 3 роки. Тому говорити про якесь бажання щось реформувати і маючи такий результат, ми можемо робити один єдиний висновок. Це не є уряд реформаторів. Будь ласка. На самом деле, что бы я хотел сказать, как мне кажется, да, я думаю, что все меня поймут, это о каких реформах мы говорим? Мы говорим об имитации реформ. Это было просто шлем. Мы говорим о необходимости институциональных реформ, если хотите. Да? Ну, необходимость есть, и о них постоянно заявляли. Мы перечисляем уже несколько реформ, но все эти реформы почему были не воплощены в жизнь? Потому что это была просто ширма для людей, которую нужно было закрыть, чтобы делать спокойно свое дело. И то, что мы говорим, что кабинет министра Вазарова попал в кризис, ему было очень тяжело, но смотрите, за последний год в 5,5 раз увеличился долг, внешний долг государства. Деньги? Сколько? Ну, по ООНовским подсчетам это можно посмотреть, да. И на сегодняшний день, даже так, как считает ООН, 80% населения, 80% украинцев живут за чертой бедности. 80%. Мы фактически нищая страна. И правильно мы здесь рассуждаем, и правильно мы говорим, что растет только, ну, средний и мелкий бизнес были уничтожены. Были уничтожены искусственно для того, чтобы расцветали масштабные предприятия, и чтобы из нас сделать просто рабочих на заводах, и Азаров, я считаю, уверенно идет к тому, что он говорил, и уверенно выполняет свои обещания, о которых сегодня говорил коллега, что мы вернем людей на заводы. Но здесь нам четко нужно понимать, чего мы хотим, и те результаты, которые будут зачитаны, я думаю, что даст возможность Азарову самому сделать поступок и написать заявление об отставке. Реклама на канале ТВ. Ми продовжуємо програму «Поліклуб» на телеканалі ТВ. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про те, що скаже прем'єр-міністр Микола Азаров депутатам цієї п'ятниці. І от ми задалися питанням, яке, я думаю, що ми можемо ще продовжити обговорити, бо багато було бажаючих висловитися. Чи дійсно міг щось зробити будь-який український уряд з точки зору реформ, які можливості були упущені? І чи були такі можливості? Будь ласка. Іван Надіїн.
На мою думку, цей уряд мав найбільше все-таки повноважень, мабуть, за всі 20 років незалежності України. І цей уряд, в принципі, зробив, може, найбільше за всі уряди, за всі 20 років незалежності. Але питання, для кого він це зробив і яка була основна мета його діяльності. Безперечно, за ці 3 роки ми розуміємо, що, там, наприклад, для простих людей він зробив на сьогодні найменше. Найбільше він зробив для створення певних олігархічних кланів, укріплення кланів. Фактично, він сьогодні працював на великий бізнес. Ми бачимо, наприклад, в енергетичній сфері він працював виключно на інтереси певних груп, бо реформи там не відбувалися. В сфері житлово-комунального господарства також реформи не відбувалися, бо основна мета уряду була все-таки якомога менше там зробити, бо чим більше там будуть робити, тим більше там буде втрат для великого бізнесу, бо на цих сферах сьогодні заробляють величезні кошти. Якщо говорити про кількість реформ, які вдалося зробити цьому уряду, бо він дійсно мав всі важелі сьогодні для того, щоб робити реформи. І він, в принципі, ці реформи зробив. Але найменше в цих реформах дійсно відведено місце саме от простим українцям, от ті, хто задають тут питання. Бо якщо ми сьогодні побачимо от на цю навіть дошку, то багато, майже через одне питання, розумієте, а де гроші? Де гроші? Бо ці дійсно питання... Наші гроші. Да, наші гроші. Наші гроші. Всі розуміють, от, уряд працює, у уряду є всі повноваження, в ньому не блокується майже діяльність уряду. Він робить, в принципі, все, що сьогодні вважає за потрібне. Тому говорити про те, що уряд сьогоднішній, навіть незважаючи на кризу, сьогодні дійсно уряд мав всі повноваження. І він дійсно багато зробив. Але питання, для кого він це зробив? Можливо, якщо ми розуміємо, що цей уряд все-таки допрацює до 2015 року, то за ці 2 роки, як то кажуть, всі ж розуміють, що 2015 рік – це рік президентський, може ці 2 роки дійсно уряд зосередиться на роботу саме для кожного українця, бо вони розуміють, що їм потрібно вигравати вибори. Але я думаю, українець, він все-таки достатньо освічена людина, він все-таки зрозуміє, що головна все-таки мета уряду має бути це постійно працювати для українців. Складывается такое впечатление на дилетантский взгляд, что слово «реформы», которое говорят наши власти придержащие, они говорят для того, чтобы сказать хотя бы что-то умное. Да? А потому что все реформы, которые происходили здесь, так называемые, они были исключительным дерибаном секторов экономики на окормление определенным группам. А естественно, после решения Конституционного суда в 2010 году, когда Виктор Федорович получил неограниченную власть фактически, у него были все возможности прекратить все схемы, которые существовали. Эти возможности действительно были. Этого сделано не было. А сейчас разговор о реформах, по-моему, является совершенно беспредметным, потому что если раньше деньги вынимались хотя бы из бюджета, то теперь некоторые молодые олигархи их создают свои империи на добюджетных деньгах. И когда в бюджет уже ничего не попадает, то этот разговор совершенно, совершенно бесполезен. Ярослав Юрчишин, я бы хотел дальше заперечить. Я вважаю, уряд Азарова дуже ефективний. В якому розумінні? Насправді є дуже чітка програма. Вона не артикулюється, бо вона важка для сприйняття, і вона не буде всіма сприйнята. Але це накопити максимальну кількість бюджетних грошей, грошей на закордонних розрахунках, відправити своїх власних дітей вчитися в закордони, тому що, в принципі, ще поки що в Україні є де вчитись. Ну, але ми ведемо все до того, щоб і не було. Це ж не програма уряду, це програма діяльності порядної людини. Ну, це програма уряду, насправді. Тобто, давайте ми, якби, є дві речі, які в нас в політиці є дуже показові. Насправді, наша політика є в цілому віртуальна. Чому з шановних експертів ніхто не готовий був задати питання Азарову? Тому що завтра не відбудеться звіт уряду, завтра відбудеться церемонія. Ви сказав, в п'ятницю. Ну, в п'ятницю, так. Відбудеться церемонія, яка покликана з одного боку показати всесильність влади, тобто да, Азарова опозиція не зможе відставити, бо в неї не буде голосів. В останній момент щось кинуть комуністам, так як це було минулого разу після того, як вони проголосували за пенсійну реформу і вибори в Києві.
раптом одразу ставлений Калетника стає заступником міністра доходів. Відповідно, в п'ятницю є шанс, що відбудеться приблизно те саме. Тобто суто церемонія. Або влада покаже, що вона сильна, або опозиція покаже, що в неї є те, чим пишаються чоловіки. Тому, власне, чоловіки, знаєте, різними речами в різних країнах пишаються. Якщо в цій країні пишатися залишається тільки цим. Тому, власне, основна теза. Насправді, в мене ще зберігається підозра, що на початку 2010 року, тобто на початку свого, не на початку року, а на початку керівництва, були спроби провадити якісь реформи. Був створений комітет економічних реформ, було пафосно запрошено міжнародних експертів, які б ці реформи продумували. Але коли ці реформи почали частково насаджуватись на виконавчу вертикаль, яка була, це все могло продемонструвати тільки одне – бездіяльність цієї влади. І в перший же рік свого керівництва Янукович на це просто не був готовий та показати, що десь в нього щось проскальзує. Тут якось Микола Янович був зразковим просто прем'єром, на якого можна вішати все, що тільки можна. Тобто такою собі грушею для биття. Він нею і залишається. І поки вона зараз, в принципі, прикриває президента, доти він і має шанс нею залишатися. Скажімо так, реформаторський запал Миколи Яновича, його можливість і далі дозволяти окремим людям стригти з цієї країни купюри, вивозити їх за кордон, туди ще, де поки можна, і при цьому робити якісь суртовіртуальні заяви для середнього споживача, постійно його нервуючи, доки він це може робити, йому це будуть дозволяти робити. І тому якихось реальних питань до нього в п'ятницю ми почуємо, але, знову ж таки, це буде просто частиною церемонії. Дякую. Добре. Добрий вечір. Циганков, моя фамилия, адвокат. Я, честно говоря, тоже интересно, неожиданно был поражен, что надо задавать кому-то вопрос. Вы же гражданин этой страны. Гражданин страны имеет полное право задать вопрос представителю власти. Адвокат задает вопрос обычно тот, на который знает ответ. Потому задать премьер-министру вопрос в этой аудитории очень сложно. Никто не знает ответ на вопросы, которые надо задать премьер-министру. Воспримите премьер-министра как человека, которого вы защищаете. Да. Задайте ему вопрос. Вот я бы задал премьер-министру, если бы его защищал, один вопрос. Чей он исполнитель, чью волю исполняет и в интересах кого действует? Вы адвокат точно, а не прокурор? Нет? Да. Каждый тогда адвокат мечтает быть прокурором. Тогда бы я четко понимал, кто подельник, который защитит моего клиента и который поможет ему в данной ситуации. Потому на сегодняшний день никаких реформ и никаких идей у правительства не должно было быть. Позиция была, мы рассматриваем экономическую суть реформ или экономическую деятельность правительства, а задача была сугубо политическая, идеологическая. Не сделать ничего, чтобы было хорошо, чтобы не составить конкуренцию власти, потому что тогда выгонят точно, и не сделать ничего, чтобы было плохо, чтобы тобой не рассчитались. Потому в данном случае баланс был такой, что исправить то, что он получил, невозможно. Дальше ситуация формируется очень простая. Не делая ничего и делая по чуть-чуть в отношении среднего класса, формируется зависимость людей от того, что они будут думать больше о том, где найти свои маленькие заводики, чтобы зарабатывать, и меньше будут думать, куда выходить. Потом любая реформа и любое действие имеет, кроме всего, и объединяющий характер. Любая реформа и любой проигрыш объединила бы общество либо в положительном эффекте к кабинету министра, либо в отрицательном. Это для власти опасно. Поэтому любое действие, которое бы имело четкий плюс или минус, было невыгодно власти. Поэтому любое действие отсутствовало. И результат мы видим очень простой. Даже ту информацию, которую мы видели перед сегодняшним политклубом. Маленькие частные митинги. Умирающие люди, их мало на митинге. Те же ветераны, их тоже очень мало. Те же пенсионеры, их тоже очень мало. Потому задача дисперсии общества по маленьким проблемам среднего класса им выполнена. Задача состоит только в том, что можно спросить, думает ли он, что им рассчитаются и задумывается ли когда. Это самый важный вопрос, над которым должен задуматься сегодня премьер-министр. Но это если он думает о себе, а не о государстве. А в свете происходящего у него есть два варианта. По какой системе будут рассчитываться?
как говорится, по женской линии надолго или по мужской на чуть-чуть. Помилуют или не помилуют. Потому задачу, которую он выполняет ее идеально. Делать вид, что происходит большая агрессия в переменах, и не делать ничего. Тем самым расслояя общество по мелким проблемам. И он это выполняет идеально. Так, щось якось багато вас стало. Ну, давайте, да. Я можу подовжити цю лінію щодо мотивів Азарова. Якщо б вам сказали, що ви маєте зробити всю брудну роботу, всі непопулярні реформи, а потім вас, звичайно, принесуть в жертву, то що б ви робили? Ви б не робили цих реформ? А ніхто такого нікому, мені здається, нікому не говорив? Ні, ну, там був такий підтекст, що треба робити непопулярні реформи, і ось ми ставимо такого Азарова, який він їх зробить. Ніким іншим жертвувати не хочеться, а треба... А Миколу Яновича можна, головою партії регіонів. А Миколу Яновича, він старенький, йому вже нічого не треба, він президенти не хоче, тому він ці реформи зробить, тому що в нього немає... подальших амбіцій. Але я зрозумів, що це тому Путін призначив прем'єр-міністром Медведєва, а Медведєв перед цим призначив прем'єр-міністром Путіна, тому що вони готові один одним весь час жертвувати, знаєте? Жертвувати і жертвувати, жертвувати, так, до 2029 року. Ну, там не була на часі задача непопулярних реформ. Але я б не сказав, що цей уряд ефективний, бо навіть ті реформи, які він мав би робити, які не заважають йому і не заважають великому бізнесу, не заважають політично, ну, скажімо, реформа охорони здоров'я, реформа освіти. Це все такі сфери, на які витрачається дуже багато бюджетних коштів, але вони витрачаються неефективно, про це все говорять. І дійсно було, ну, я вважаю, щире намагання в програмі президента прописано, як реформувати ці сектори, непогані ідеї дійсно. Але вони загрузли. Чому вони загрузли? Тому що насправді уряд не здатний керувати просто на вертикалі. На принципі, я начальник, ти дурак. Уряд не здатний в такій країні, як Україна, так керувати. Він може керувати законами. Якщо він керує законами, то має по горизонталі хтось ці закони, ну, як кажуть по-англійськи, enforce. Тобто впроваджувати, стежити за тим, щоб вони виконувалися, ну, навіть докладати до суду чи до прокуратури, коли вони порушуються. І ось ця вся система була зруйнована. Зруйнована свідомо для того, аби вивільнити простір для того ручного управління. Ну, здається, ще до Азарова, я перепрошую. Ні, вона руйнувалася сама собою. А потім, коли прийшов Янукович, то він її доруйнував свідомо. Тому що він звик керувати... отак, по вертикалі. Ну, звичайно, в рамках Донецького клану він не досить великий, не такий великий, як вся Україна. Це, мабуть, працювало. А в рамках всієї України це не працює. І навіть в тих речах, які вони щиро хотіли зробити, такі як, ну, я так підозрюю, що адміністративну реформу ту саму, реформи, про які я казав, охорони здоров'я, реформу житлово-комунального сектору їм теж важливо зробити, бо це велике поле для того ж великого бізнесу. Вони їх провалили. Будь ласка. Я от хочу сказати те, що тут вже відмічалось. В частності, вопрос звучав, які проводились реформи з 2010 року, і мог ли хто-нибудь на місці Азарова зробити краще? Нет, мог бы ли вообще что-то или вообще что-либо сделать. Лучше, наверное, да, совершенно верно. Может, лучше кто-то и мог бы. Так вот, я хочу сказать, что когда в 2010 году партия регионов пришла к власти, первое, что они сделали, они осуществили главную антиреформу. Они изменили конституцию и усугубили авторитарную систему управления. Есть такая политологическая аксиома, которая звучит, что авторитарные системы управления, они априори никогда не бывают экономически успешными, если сравнивать их с республиками. Поэтому уже после такой конституционной реформы требовать что-либо от кого-либо является просто политологическим абсурдом. Это в принципе невозможно сделать. Ну, а что касается Азарова, так это человек, ну, он консерватор. Вот мы тут в перерыве тоже по политическим взглядам или вообще? Ну, в принципе, по психологии, по системе управления. Поэтому ждать от него каких-то принципиальных реформ еще и поэтому было бессмысленно. И в заключение я хотел бы немножко юмора, так сказать, сюда нам... Не рассказывайте анекдоты, не рассказывайте. У нас тут есть юмористические политические шоу в большом количестве. Тут говорили о том, что Азаров, он большой мастер ручного управления средств.
я все-таки не удержусь и скажу, что есть такая шутка, почему у женщин вертикальные морщины на лбу, а у мужчин в основном горизонтальные. Это женщина, отягощенная реалиями жизни, приходящего мужа с работы, спрашивает, где деньги? А он говорит, какие деньги? Поэтому и морщины горизонтальные. Не шутите. Тут я еще раз, на телевидении шутить опасно. Я думаю, что не в пятницу все? У депутаты, отягощенные реалиями жизни, этот же вопрос зададут господину Азарову. Спасибо. Я би хотів звернути увагу на таку важливу річ. Коли ми говоримо про реформи, уряд і так далі, треба розуміти, з якими намірами ці хлопці прийшли до влади. Вони що, прийшли з намірами щось реформувати, змінювати? Ну, це справжні наміри команди, коли вони брали владу. Справжні наміри були зовсім інші. Тому реформи і уряд Азарова – це взагалі речі, котрі мало сумісні між собою. Але, тим не менш, те, що вони робили, вони постійно у своїх прес-релізах, інформаційних довідках називали реформами. Перше, що вони зробили глобально, взяли державу на повний ручник. Вони почали керувати фактично економікою, державою, країною на ручники. І якщо задати питання про те, це зробили саме вони, чи їм досталося це в спадщину? Ну, якщо відверто говорити, то уряд Тимошенко цей процес почав, а уряд Азарова цей процес добив. В результаті ми маємо повне ручне керування. Друге, де черпають свої ідеї? Ну, з чого натхнення у них приходить до саме такого стилю керівництва урядом? От це аналітична розвідка? От, чи? Відкриємо партію регіонів сайт. Остання новина, яку ми побачимо, голови партії регіонів Миколи Азарова. Це міжпартійне співробітництво в рамках СНД, актуальні питання взаємодії. Ну, ми бачимо, що натхнення вони черпають свої не в Польщі, хоч про Польщу сказали, а натхнення вони черпають в інших країнах СНД. Це їхні партнерські партії. Партнерські партії, так. І ми бачимо звідти фактично віяння залишків минулого. А тепер про самі реформи і минуле. Ну, ми не про реформи повинні говорити, ми повинні говорити про ретроградський уряд. Взяти ЖКГ сферу. Що зробив цей уряд? Він зробив реформу, він зупинив фактично створення країни ОСББ. Фактично стопорнули систему переходу на ринкові відносини в житлово-комунальному господарстві. Містобудівельна сфера. Було повністю реформовано, знищено старе законодавство у сфері містобудування. Прийнято нове, яке фактично відкрило єдине корупційне вікно. Від того будівництва більше не стало, але ми зрозуміли, що сталося із сферою містобудування. Гуманітарна сфера. Що точно міг зробити уряд Азарова, так це не чіпати те, що було вже зроблено попереднім урядом. Те ж саме зовнішнє незалежне оцінювання, тестування і так далі. Бюджетний кодекс. Так це взагалі не витримує жодної критики. Партія, котра йшла з назвою красномовної партії регіонів, прийняла нову редакцію бюджетного кодексу, в результаті чого децентралізувала усі фінанси, поставила під сумнів і централізувала повністю усі фінанси. Просто всі принципи децентралізації знищили. Питання місцевого самоврядування поставили взагалі в залежність від казначейства, і при тому поставили, насправді адміністративну реформу зробили. Система смотрящих, котра по Україні виникла, адмінреформа, от вам на ліцо. Тобто, що точно міг уряд Азарова не робити, так це не нищити хоча б ті незначні досягнення попереднього уряду, які були зроблені. Але це, на жаль, уряд Азарова не зробив, і тому реформаторським його назвати важко, скоріше ретроградським. Бачите, тут у нас пропозиція наняти Бальцеровича і оголосити вакансію з пожиттєвим забезпеченням. І поетапне виконання з датами відрубування рук. От Бальцеровичі з'являються тоді, коли їм не потрібне пожиттєве забезпечення, а суспільству не потрібно їм обрубувати руки. Так, ось, і ці реформи не можна от ліберальними назвати, їх просто ретроградськими варто назвати. Хвилина, будь ласка. Тільки ж хвилинку у нас є. Борис Кушнірук, насправді проблема всіх наших реформаторів, ну, по-перше, у нас, якщо подивитися, попередники теж приходили лише з однією думкою. Як награбасти. І попередники, перед попередниками з цією ж самою думкою приходили. Тому з цього приводу якраз ілюзій взагалі немає. І якраз дивлячись на сьогоднішніх опозиціонерів, більшість, я розумію, що вони і прийдуть до влади теж з цим же бажанням і без жодних реформ. А от що говорячи про реформи, річ тим, що якщо ви проводите реформи, то ви маєте уявляти, що якщо ви тільки програму написали, це ще не реформи. А за цим стоїть величезна законодавча робота, нормотворча робота. І якщо ви її не зробили, а її потрібно робити ще знаходячись в опозиції, да? Щоб як тільки ви прийшли до влади, у вас є буквально декілька місяців на те, щоб їх провести. Так от, ані попередники не мали таких реформ, ані нинішня влада не має такої реальних законодавчих, законом описаних реформ, ані нинішні опозиціонери не мають, з чим вони прийдуть на владу. І в цьому є проблема. Реклама на каналі ТВ. Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі ТВ. Нагадаю, що сьогодні ми намагаємося зрозуміти,
яким буде порядок денний розмови депутатів з урядом, що вдалося уряду зробити, для чого взагалі викликають на ковдру прем'єр-міністра зараз. Але я хотів все ж таки зараз задати інше питання, і можемо присвятити йому останню годину нашої програми. А що треба робити? От що можна зробити в цій ситуації? Це набагато важливіше, ніж коментувати, мені здається, те, що ми і так багато хто з нас розуміє, наші глядачі розуміють, тому що вони живуть в часи покращення і знають це за власними життєвим рівнем, за власними холодильниками, і бачимо це в коментарях наших шановних глядачів на Фейсбуці і на Твіттері. А що робити? Чи можна взагалі щось зробити? Будь-якому уряду. Чи здатний якийсь уряд поліпшити життя українців? Ви знаєте вже відповідь? Ага. Ну, ви... Там на мостике, говоріть. Будь ласка. Безперечно, це найбільш цікаве питання. І от знаєте, є така популярна фраза, що реформи не бувають. Бачите, що пан Уманський, він мовчить, тому що він був міністром фінансів. Так. Він знає, що це не так легко. Так от, є такий вислів, що реформа, мовляв, є непопулярним кроком, і це призведе завжди до проблем з населенням. А в реальності, на мій погляд, це певною мірою міф, тому що значна частина реформ взагалі-то не стосується напряму населення. Ну, наприклад, для того, щоб зробити прозору систему тендерних закупівель державних, не потрібно проводити непопулярні речі. Навпаки, вони є популярними, тому що якщо ви створюєте систему максимально конкурентних закупівель і робите максимально прозору систему взагалі державних фінансів, максимально прозору, де, наприклад, я постійно навожу уряд Кемерона в Великій Британії, який встановив, ну, який провів через парламент закон, згідно яким всі видатки бюджету більше 500 фунтів, от уявіть собі бюджет Великої Британії, це більше 500 мільярдів, і з них кожні 500 фунтів мають бути прозвітовані, тобто про ним має бути інформація оприлюднена. Тобто для цього не потрібно в якихось проблем. Для того, щоб почати реформу в ЖКХ, там немає непопулярних кроків, в першу чергу. Бо там потрібна демонополізація сектору, там потрібно енергозбереження, там потрібно просто, навіть якщо ви людям скажете, окей, от є кошти на ваш ремонт вашого даху, от якщо у вас там буде об'єднання співвласників, ми віддамо їх вам, щоб ви проконтролювали, як ці кошти будуть використані. Так от побачите, може буде вдвічі зекономити, бо вдвічі вкрадуть. І так доволі багато кроків можна здійснити, які не потребують на заходи енергозбереження і стимулювання енергозбереження. Це не є непопулярним кроком, але це дає величезний поштовх для підвищення ефективності економіки. Тому, якщо говорити про реформи, про які можна проводити і потрібно проводити, то вони більш-менш очевидні для фахівців. І їх значна частина не є такою, що буде викликати спротив населення. І, може, саме з цих реформ і потрібно починати, саме для того, щоб, по-перше, вирішувати питання ефективності, а, по-друге, формувати довіру суспільства, що ви дієте прозоро, чесно, і ваша система не корупційна. Я дійсно погоджуюсь. Іван Надіїн. Питання реформи ЖКХ, воно дійсно стає для цього уряду, може, основним завданням на найближчий там термін, скільки він буде працювати. Бо дійсно в цьому секторі уряд майже точно нічого не зробив. І дійсно реформа в цьому уряді, вона дійсно торкнеться кожного українця. Бо всі розуміють, що сьогоднішній стан житлово-комунального господарства, коли фактично сьогодні українець переплачує за ці послуги, от, наприклад, в Києві, люди, недоотримуючи якісну послугу, вони фактично сьогодні платять за ту безгосподарність, за ту бездіяльність місцевого чиновника, місцевого керівника комунального підприємства. І найбільш дисципліновані група споживачів – це дійсно є населення. Тобто фактично сьогодні великі підприємства можуть не платити, їм компенсовують. Великі компанії також сьогодні мають певні домовленості щодо компенсації за енергоресурси. А населення сьогодні найбільш дисциплінований платник. Тому дійсно уряд має сконцентруватися на тих кроках, які будуть торкатися кожного українця. І, мабуть, найперший крок – це дійсно кроки в житлово-комунальному господарстві. Бо та переплата, яка сьогодні є в цьому секторі, і за енергоресурси, і таке інше, вона дійсно торкається кожного українця. Дякую. Будь ласка. Ну,
Все ж таки, якщо робити реформи, потрібно насамперед орієнтуватися на значну частину суспільства, не все, всіх, хто що суспільство дуже різноманітне, але на тих, хто вже не збирається існувати в соціалістичному світі, де держава платить за все, а натомість забирає для себе. А що собі з тими робити людьми, які збираються далі існувати в такому світі? Що з ними робити? Ну, так чи інакше треба приховувати. Треба доводити, що реальна реформована система, вона краща. От тут згадувала реформу ЖКХ. Тому що уряд збирається робити реформу так, щоб нічого не змінювати. Уряд обіцяє, що ми вам все полагодимо колись, але все зробимо, бо уряд обіцяє, бо уряд має це зробити, а вона обіцяє. Чи, можливо, краще було, щоб люди самі зробили ці реформи, а уряд компенсував їм частину грошей, як це відбувалося у країнах Східної Європи. Об'єднання домовласників робило ремонт, представляла рахунок, держава компенсувала їм десь 20 чи 30%. Принаймні, це би зрушило систему. Так можна навити житловий фонд, звичайно. З мертвого точку. Але уряд, тут, принаймні, має відмовитися від соціалістичної ідеї, що держава піклується і відповідає за все, і натомість має контролювати все. І відмовитися від цього поки що ніхто не готовий. Я, будь ласка. А, от, там є мікрофон. На самом деле, надо согласиться с вами в том смысле, что самая большая беда реформ и всего общества – это фраза «некому навести порядок», которую мы так часто слышим в маршрутках, на базарах и в прочих публичных местах. Общество почему-то считает, что порядок должен навести кто-то за него. Ну, какой-то вождь появится какой-то, и какой-то будет вождь, порядок, фюрер, который, то есть не надо думать, за тебя фюрер думает. Вот простая психология. И на самом деле общество привыкло к тому, что в этой стране надо платить везде, начиная от роддома, заканчивая кладбищем. И никого это особо не смущает. Восприятие коррупции сумасшедшее. И все считают, это превратилось в некую норму. И пока эта система не будет сломана, никакие реформы здесь невозможны. Друзья, я хочу... Да, да. Будь ласка, починай, починай. Просто да. Закликати вас не будувати повітряні замки і зрозуміти, що на наступні два роки у цієї влади зовсім інша задача, а не реформи. Але ми просто говоримо про самі траєкторії думки. Ми ж не можемо говорити про те, що можна робити. Ці траєкторії потрібно... Життя не завершується, але ми маємо розуміти, що лише в першому кварталі цього року вантажообіг зменшився на 9%. Виконання бюджету гальмується. Якщо цифри і нам показують хороші, то це тільки за рахунок того, що йде авансова... Я навіть поясню, ви запродовжуєте, я поясню свою думку. От коли ви, скажімо, ви хворієте, ви приходите до лікаря, і лікар вам говорить, що, в принципі, є такі ліки, ну, вони там дорогі, але якщо ви приймете цей курс, ви одужаєте. Ну, ви виходите від лікаря, нічого не робите. Так вам... Стан ваш погіршується. Треба, щоб хтось сказав вам, що можна було б зробити. Ми цим тут і займаємося зараз. Саме про це я хочу сказати. Ніхто лікувати вас наступні два роки не буде. Президент оголосив, що він виконає другу порцію соціальних ініціатив. Тобто ми будемо пережовувати чергову порцію популізму, а що стосується траєкторії реформ, їх потрібно розробляти тим, хто збирається прийти до влади після цієї влади. Тут. Я хотів би сказати, що, по-перше, треба поставити ідеологічні рамки. Тобто, якщо в рамках ідеології нинішньої влади, я нічого не можу порадити, що можна було б зробити без судової системи, без влади закону, без прав власності. Ну, економіки просто не буде бюджету, з якого красти, і, відповідно, нема навіщо триматися цієї влади. А якщо говорити про те, що мала б зробити якась інша. Що взагалі мала б зробити відповідальна українська влада, так? То я б хотів пригадати двох великих реформаторів. Одна сьогодні похована, Маргарет Тетчер, і інший – це Михаїл Саакашвілі. На щастя, ще живий. Ще живий. Він молода людина. Він чи може застудитися на похороні якогось з учасників цієї студії? Вони обидва зробили дуже важливу річ. Вони розвернули курс своєї країни на 180 градусів. Маргарет Тетчер від соціалізму, який перемагав в Британії, до того, що назвали тетчеризм, до ліберальних реформ, які відновили Британію. Саакашвілі від повністю корумпованої країни, яка була під владою в злодії в законі, повернув до відносно цивілізованого
ну, нормальної держави, яка вже може вибирати собі іншого президента, може собі дозволити якісь там відхилення від курсу, але вона вже все ж таки відбулася. Так ось, в нас насправді єдине, що можна зробити, це розвернути на 180 градусів. І тут не треба боятися реформ, бо, по-перше, я абсолютно погоджуюсь з Борисом, що більшість реформ, які на сьогоднішній день треба проводити, це реформи, які будуть популярні. От Ющенко поставили, щоб він нібито проводив непопулярні реформи, непопулярні серед кого? Серед олігархів. Він їх провів свого часу як прем'єр-міністр і здобув шалену популярність. І так само зараз той, хто буде проводити ті реформи, які справді необхідні, вони покращать конкуренцію. Точно, що Ющенко був популярний, тому що провів реформи, а не тому, що виплатив зарплати і пенсії. Ну, а чому він виплатив зарплати і пенсії? Тому що він провів реформи. Це йому дозволило виконати свою обіцянку свого часу. Ви маєте написати потім підручник історії. Ну, добре. Але якщо говорити про те, що зараз, підвищити конкуренцію, це що означає? Знищити монополію. Це означає нижчі ціни, це означає вищі зарплати, бо ми зможемо вибирати між більшою кількістю роботодавців. Це означає кращий сервіс, це означає покращення життя вже сьогодні. І ось це, насправді, мав би зробити той, хто хоче покращити це життя. І той самий Саакашвілі казав, що немає непопулярних реформ, бувають погано пояснені реформи. Це, я вважаю, речення, яке той, хто прийде до влади, має взяти на озброєння. Олексій Француз. Я хотів би сказати, що перед тим, як починати будь-якій команді якісь певні реформи, потрібно чітко визначитись. Вони будуть робити реформи в своїй країні чи в цій країні? Це досить важливе питання, оскільки наразі реформи проводяться, нібито проводяться в цій країні. І якщо починати проводити реформи, достатньо зараз прочитати останній посібник інтерв'ю з засади комунікативного супроводу державної політики. Там досить невеличкий посібник, можна за 2 години прочитати. Там є чітке пояснення, що в нас реформи не виконуються чому. Тому що постійно, як тільки є певний невеличкий крах, ми говоримо не на часі. Так, реформа не на часі, почекаємо трошки пізніше. Так, я погоджуюсь з тим, що Саакашвілі розвернув свою країну на 180 градусів. Але яким чином він це зробив? Він зробив це не просто бравши тих самих чиновників, які вже, в принципі, 20 років є при владі. Він повністю кардинально змінив мислення, він кардинально змінив свою команду. Він поставив молодих людей, які вже не знали тих старих засад, як потрібно красти і як потрібно робити приємне владі. Він розумів, що потрібно вбудувати країну нової формації. Це, в принципі, є головними засадами. Відкритість і нове покоління. Це не тільки та сама Грузія, це, в принципі, та сама Естонія, яка включає електронне врядування і є однією з найвідкритіших країн Європи. Будь ласка. Дуже підтримую, власне, попередній виступ. Хотів би сказати, що насправді погоджуюсь так само з тим, що основні реформи, які зараз треба провести в Україні, не будуть отримувати там шаленого спротиву. Насправді перша реформа, яку найлегше провести, але, на жаль, жоден чиновник, який би примус це не був, він не зможе її провести, це просто прозорість використання публічних фінансів. Щоб люди бачили, куди йдуть їхні кошти, як вони використовуються, і бачили персональну відповідальність чиновників за використання. Просто маленький приклад, Центр протидії корупції. На сайті просто вивішує прізвище чиновників, які займаються корупцією. Цих людей просто не має бути в виконавчій владі, і це зрозуміло. Найпростіша реформа – забрати корупціонерів і забрати правила, які б дозволяли здійснювати корупцію. А може умови такі справи? От по це дати. Наступна тема. Нам пічкають декілька міфів. Перший міф про те, що побутова корупція, тобто хабар, лікарю участковому за довідку чи за нещеплення, вона є більш серйозніша, ніж те, що якийсь чиновник викрадає мільйон. І в нас проблема в тому, що в нас є побутова корупція. Ні, в нас є проблема того, що в нас є корупція в вищих ешелонах влади. Притому, якщо тільки вирішити цю проблему, одразу з'являться кошти і не доведеться невеликій групі пацієнтів, як це сьогодні було, виходити під Кабмін з написами «Ми приречені на смерть». Тому що гроші насправді в країні є. Їх питання – ними якісно розпоряджатися. Дякую. Будь ласка, тільки знайдіть собі цю.
орудие труда. Две реплики. Я не понимаю, почему мы настолько здесь хвалимся и восторгаемся Саакашвили, вот. Поскольку в Грузии победил все-таки господин Иванишвили. Это значит, Это и есть результат реформ? Что может быть смена власти? Так, да, ну, у нас тоже произошла в 2010 году смена власти, и как-то мы не особо рады по этому поводу. Поэтому мы видим, что Саакашвили, общество грузинское, не восприняли реформы Саакашвили до конца. И значит, будет какой-то откат в этих реформах, будет возвращение к там, каким-то моделям там, старое управление, возможно, возвращение коррупции. Ну, я бы не был здесь так оптимистичен по поводу Грузии. Грузия как раз показывает, что без каких-то структурных изменений общества, без изменений ценностного порядка, ценностного ряда общества, любой реформатор, ну, потерпит в итоге в той или иной степени фиаско. Это раз. А если говорить о каких-то рецептах, я бы, мы все даем рецепты, могу свой предложить, максимальная выборность на всех должностях в государстве до села, до максимальная. В куче с перераспределением бюджетов на местный уровень. Да, то есть максимальная децентрализация, и пусть каждый регион, каждый городок, каждое село гребет, как оно может. И пусть, если кто-то не выгребает, оно избирает себе другую власть. Ну, я тут трохи хотів би подискутувати. Справа в тому, що українське суспільство, воно все ж таки трохи заможніше, ніж Грузії, навіть попри 3 роки покращення. І ну, ще 5-6 років, і ну, да. У нас буде можливість провести реформи Саакашвілі. Тому, що в Грузії все ж таки було дуже велике очікування, що прийде влада і всім видасть по купі грошей. Тобто, вважаєте, що добре, що реформи, добре, що гарні дороги, але ж ми всі очікували, що нам просто прийдуть і дадуть гроші, а не зроблять великі штрафи за порушення і таке інше. Все ж таки в Україні, слава Богу, все ж таки ну, загальний вимоги суспільства дещо вище. І все ж таки, Не хочуть українці купи грошей? Хочуть. Але це доля людей, яких саме очікують лише, все ж таки вона менше. А от запитайте тепер у пана Уманського, він там сидить, чи є взагалі гроші? Ні, Україна. Ну як? Ну як? От візьміть мікрофон, скажіть. От українці хочуть купи грошей, а ця купа є? Ну, якщо не надрукувати. Надрукувати можемо і, знаєте, і газету «Совєтський фінансист». Гроші є, їх не може не бути. Це є закон збереження енергії. І ті ж гроші, прямо вони, як співак говорите. Вони не зникають нікуди. І, безумовно, вони є. Інше питання, що зараз всі зробили все можливе, щоб ці гроші вивести з України і з легального сектору. З одного боку, з іншого боку, ви бачите, навіть зараз уряд в особі першого віце-прем'єра говорить, що за минулий рік нібито на 20 мільярдів доларів збільшилися так звані позабанківські 20 мільярдів доларів позабанківські збереження в населення. Да? Тобто навіть населення не готове вкладати гроші в систему. І якщо дозволите, вже якщо взяв мікрофон, знаєте, от мене мучить така думка. Да? От буде п'ятниця. Що ж насправді буде в Верховній Раді? Мені чомусь здається, і ми говорили сьогодні про це, що взагалі не буде запитань до уряду. Проведуть за скороченою процедурою. Микола Янович в кращому випадку прийде, а може взагалі не прийти. Якщо навіть прийде, посидить в ложі уряду, поставить питання на голосування, воно не набере 226 голосів. Згідно з законом, протягом року Верховна Рада не матиме права повторно розглядати питання про вотом довіри уряду. І цим всім пшиком, насправді, вся ця історія з реформами і з запитаннями до Азарова, з бажанням почути, а що ж уряд збирається робити, я думаю, що ця п'ятниця і завершиться. Тут зараз от говорили про реформи там, ЖКХ, в бюджетній сфері, в закупівлях. А я глибоко переконаний, що це жодна з цих реформ одна нічого не дасть. Неможливо, скажімо, реформа в бюджетній сфері, неможливо зробити прозорим використання бюджетних коштів, якщо, в принципі, система заточена на те, щоб ці гроші кралися. Неможливо. Якщо не буде змінено основополагаючий принцип, як то кажуть, да, коли посада, сама посада коштує грошей, коли будь-який рівень вертикалі влади, як судової, так виконавської, так і законодавчої,
оцінюється в певну суму грошей, і це є системою нашого державного управління. Поки ця система не буде змінена з самого верху до самого низу, жодна реформа в цій країні успіху не матиме, якщо вона не буде підтримувати і забезпечувати цю систему грошима. Все. Реклама на каналі ТВ. Продовжую програму «Поліклуб» на каналі ТВ. Я нагадаю шановним глядачам, що ми говоримо сьогодні про те, що відбудеться в цієї п'ятниці, коли уряд має звітувати перед парламентом, коли може бути поставлено питання про вотум довіри уряду і наскільки взагалі уряду за ці 3 роки вдалося щось змінити в країні, що треба змінити, це те, про що ми говорили останні хвилини нашої програми і будемо продовжувати говорити і зараз. Однак в контексті того, що сказав пан Уманський перед рекламою, нагадаю, що він сказав, що без системної зміни неможливі жодні реформи в цій країні. От виникає питання, а що треба зробити, щоб саме суспільство до цих системних змін дозріло? Це ж теж величезне питання. Та, будь ласка, знаєте відповідь? Так. Ніхто не знає, а ви знаєте. Я можу сказати таку штуку, що, по-перше, реформи починаються не тоді, коли суспільство там дозріло до них чи ще щось, а тоді, коли справи йдуть настільки погано, що далі так вже жити не можна. Ну, ми всі умрємо, я знаю. Да. Так. Це перший чинник, який може спричинити реформи. А другий чинник – це якась зовнішня сила. Я можу навести такі приклади, як Німеччина після війни або Японія після війни. Там реформи принесли американці. Але ми нікому не оголошуємо війни. Точно. Хто не окупує, на точно, щастя. Точно. Хоча колись казали, що ми повинні почати війну з Швеції і тут же здатися. Поки ми ніколи не воювали з Швецією. Навпаки, ми разом із Швецією воювали, і результати але, відомі. Але повинні. Да. Тобто, я про що кажу? Про те, що поки криза в Україні млява, нічого я не бачу такого, що підштовхне до реформ. Реформувати самі себе держава, апарат, вона не вміє. Це непридатна штука для реформ. Щось повинно бути зовнішнє. Або прийдуть люди з вилами. Це теж можна порівняти з американськими військами, так? Ну, можу сказати, що це може бути наслідками певної глибокої економічної кризи. І якої тоді зараз немає. Якої зараз немає. Я хочу навести приклад. Навести приклад, скажімо, про Британію. Коли Тетчер була приведена до влади, справи були дуже кепські в Україні, все було дуже погано, і вона перед загрозою колапсу економічного в Україні почала реформи. Всі кричали, але я хочу сказати, що там же є політична інфраструктура, яка дає можливість виборцям, так точно як акціонерам у великій компанії, оцінити ефективність. Точно. На жаль, цієї інфраструктури в Україні не вибудовано. І тому ми будемо мати або таке гнієнє, таке собі болото, яке, скоріше за все, закінчиться якимось там економічним колапсом. Всі зрозуміють, що далі потрібно все ламати і будувати заново. Так, я дуже хотів би розвинути тему про зовнішній чинник, власне, у темі реформ. Слава Богу, ми живемо зараз в той час, коли не обов'язкове там військове втручання для того, щоб здійснювати реформи в тому чи в іншому напрямку. Звичайно, можна просто рахунки на Кіпрі закрити. Отож, і відповідно, в нас є як мінімум дві великі геополітичні сили, які можуть сприяти просуванню реформ або в одному ретроградському, або в іншому, в принципі, ліберальному напрямку. І мені здається, що зараз ми навіть маємо певним чином досить позитивну ситуацію. Зараз ми стоїмо перед можливістю підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ну, будемо сподіватися. Дуже би хотілося, справді це рожеві мрії, але хотілося б, щоб під цим тиском, під власне тиском 2015 року, бо все ж таки треба буде не Миколи Яновичу, звісно, але його політичному шефу треба буде щось країні показувати. І є дуже велике сподівання, що хоча б якісь напрямки реформ, рекомендованих єврокомісарами, тим чи іншим
методом будуть здійснюватися. І тут питання, власне, знову ж таки, до суспільства. Я не говорю про все суспільство, принаймні про активну його частину, про журналістів, про, знову ж таки, опозицію, яку ми так не щадимо. Чи вона здатна, всі ми, тобто, чи ми будемо здатні тиснути на владу із цього боку, щоб цей тиск все-таки спричиняв до якогось мінімального руху, принаймні там, де на даний момент їм здається, що немає загрози їхньому життю і безпеці. Дякую. Будь ласка. Добрий вечір. Хочу додати таку невеличку тезу до того вище сказаного. Я вважаю, що в п'ятницю пану Азарову треба прийти в останній раз до Верховної Ради, подивитися на цю профанацію, яку він сам створить, подумати, що роки йдуть, і написати заяву, да, чи переживе він це наступний такий похід, чи, не, чи потрібно воно йому в принципі. Ходити то, до Верховної ходити Ради, не поти можна написати я заяву думаю, і не ходити. Теж ну, хай він, я думаю, що подивиться, йому це не буде дуже приємно, але до чого я кажу, що маючи найкраще, що він може зробити, це красиво піти. Тому як прем'єр-міністр і людина, яка все-таки буде думати, що в Австрію ще їздити треба, хай все-таки візьметься за питання тої інтеграції, яке зараз стоїть, і до тих питань, які тормозить уряд для цього. Я думаю, що це буде його остання краща справа для цієї країни. Дякую. Будь ласка. Складається таке враження, що взагалі люди не зовсім таки хочуть реформ і взагалі не розуміють, взагалі, навіщо вони потрібні. Люди хочуть простого. Люди хочуть, щоб уряд не втручався в їх життя, щоб він не заважав їм працювати. Оце, мабуть, найголовніша реформа, яку все-таки потребує сьогодні український народ. І буде це уряд Азарова, чи буде це інший уряд, ми маємо створити таке суспільство, коли ми людям просто не будемо заважати працювати. Ну, це таке, що є, да, будь ласка. Ну, мне очень нравится, что постепенно выкристаллизовывается эта мысль, и господин Умунский ее сформулировал, что реформы, самые главные, должны лежать в системе управления, а не, собственно, в экономической сфере. Я хотел бы детализировать и развить эту тему и сказать, например, что децентрализация системы управления – это прежде всего введение местного самоуправления и упражнение госадминистрации. Это решает сразу четыре проблемы. Коротко, это упраздняет сразу или убивает сразу системную коррупцию в стране, потому что госадминистраторы всех уровней, они заинтересованы в том, чтобы накопить как можно больше денег за короткий срок, понимая, что они, их время может быть ограничено желанием президента. Во-вторых, это делает невозможным фальсификацию выборов, потому что госадминистраторы заинтересованы, назначенные президентом, заинтересованы в том, чтобы он оставался у власти, а он, естественно, тоже в этом заинтересован. На последних выборах мы все это видели, наблюдали воочию, как это все фальсифицировалось. В-третьих, это сразу делает выборы парламента честными, и парламент в таком случае становится отражением общественных настроений и интересов и является действительным компенсаторным механизмом для исполнительной ветви власти. И опосредованно, поскольку парламент влияет на формирование судебной системы, это затрагивает даже судебную систему. Вот. Ну, долго рассказывать не буду, уже этого достаточно, чтобы... Есть еще второй фрагмент, очень коротенький. Это нужно решить вопрос с тем, кто является главой государства. Это принципиально. Это вопрос. Я нет сомнений, да? Да. Сегодня, кстати, нет сомнений, кто является главой. Будь ласка. Кто является главой государства? Я думаю, что сейчас вот решать этого и не надо. Я главой хотел бы всего. Здесь, я хотел бы здесь в чем-то вас поддержать и в чем-то с вами не согласен. Я считаю, что децентрализация не даст... Ну, того, чего вы говорите по поводу коррупции. Я считаю, что в первую очередь нужно победить коррупцию, а потом децентрализация. Потому что на сегодняшний день и то, что вы говорите про честные, открытые выборы, и все показали, выборы показали, какие они бывают честные и открытые. И вы поймите, что завтра, если мы будем идти по тому же самому направлению, то уже выбирать никто не будет. Люди выбирать будут, но будут назначать. Поэтому в первую очередь нужно победить коррупцию в верхних эшелонах власти. Потому что верхние эшелоны власти показывают пример. И вы посмотрите, что происходит сегодня. Начиная с кабинета министров и заканчивая простым головой села, люди принимают решения сами. И почему? Они просто не несут за это никакой ответственности. Значит, все можно. Сначала победить коррупцию, а потом децентрализацию. Да, будь ласка. Будьте, будь ласка, корректными, потому что мы наближаемся до закончения.
Так. Що по 2 хвилини кожному, хто ще буде здатний висловитися. Ну, тоді я хочу сказати, що нет худа без добра. Я сказав дуже багато поганих слів про те, що поганого зробив уряд Азарова в економіці, але натомість в суспільстві зникли або зникають очікування того, що прийде якийсь добрий цар і зробить все як треба. Бо після помаранчевої революції це те, що, власне кажучи, погубило всю ідею. Бо люди очікували, ось зараз прийшов наш, і він зробить як треба. Зрозуміла і одна половина суспільства, і інша половина суспільства, що за них ніхто нічого не зробить. І зараз в суспільстві почалися процеси, яких пан Азаров, мабуть, в кошмарному сні не міг побачити. Це утворюються об'єднання, утворюються клуби. Це не єдиний політклуб в Україні. Є багато клубів, які... Ми для цього це і проводимо, щоб це був не єдиний політклуб в Україні. Добре, це дуже добра справа. І таке зростання думки, таке зростання громадянського суспільства, таке зростання навіть підприємців, які хочуть вже вкладати гроші в якісь просвітницькі проєкти, не було ніколи в Україні. Я думаю, що це дуже позитивна тенденція, яка може, зрештою, змінити наше суспільство. Ну, все ж таки, я от хотів поскутувати, що не можна чекати децентралізації влади, тільки поборовши корупцію. Боротьба з корупцією – це нечто безконечне. І тому децентралізація потрібна саме тому що все суспільство, оцінюючи бюджетні розходи, все ж таки значно краще розуміє, коли воно на простому рівні, навіть на рівні міської громади, коли не держава дасть гроші на будівництво чогось, от їм вважають, що їм потрібно саме це, а суспільство само дискутує, що їм потрібно, щоб плати там на школу, чи на лікарню, чи на дороги. І в такому випадку буде зростати громадське суспільство з найнижчого рівня до більш високого. А от бачите, Лариса, давайте ще поміштаємо, що бюджет буде розподілятися не зверху вниз, а знизу вверх. Ну, як в Швейцарії, так він таймі розподіляється. Можна порівняти Швейцарію з Росією. З Україною. І з Росією, да. Будь ласка. Мало того, коли бюджетний кодекс приймали нові редакції, саме про цю ідею говорили. Тільки на виході вийшло, як завжди. Щодо п'ятниці, щодо очікування від того звіта, коли би він не був в п'ятницю, чи буде він повторюватися, варто пам'ятати про те, що не заперечуйте, що всі уряди різні. Все-таки головний уряд у нас сидить на вулиці Банковій, а не на Грушевського. Головний уряд, який приймає рішення, якщо б ми говорили, кому радити, то радити потрібно Акімові, радити потрібно Льовочкину, радити потрібно Януковичу, справжньому уряду, тому, хто приймає реальні рішення і реально командує цим урядом. А забуваючи це, ми переходимо в таку площину дискусії про Азарова, який насправді не є самодостатньо, самосправний і самодійний. А Льовочкин, думаєте, є? Ми хоча б розуміємо, що ті рішення, які вони приймають, вони справді імплементуються, реалізовуються. І ми повинні про це не забувати, попри те, що Азаров символічно, технічно є головою партії влади. Будь ласка. Ну так, знайдіть мікрофон для пана Червін. Во время всей дискуссии вокруг персоны Николая Яновича складывается такое впечатление, что это какой-то, в общем-то, несчастный человек. Нет, да? Он не несчастный. Ну, он совершенно не несчастный человек, да. У него все хорошо. И не безвластный. И не безвластный человек. Да. И сын у него за бюджетные деньги стал депутатом Верховной Рады. И с бизнесом там тоже все достаточно неплохо. Поэтому, скорее всего, что в пятницу состоится самый обычный договорняк, когда оппозиция задаст какие-то ритуальные вопросы, если задаст. А Николай Янович даст на них ритуальный ответ. Если даст. Да. И на этом все закончится. А правительством будут управлять совершенно другие люди, которых мы вообще не видим, которых вводят по 4-5 охранников, и которым никто не может подойти. Назовите, пожалуйста, огласите, пожалуйста, весь список. Арбузов, Колобов, Ставицкий и прочие друзья старшего сына президента. Так они же члены правительства. Они члены правительства, но если вы сможете им задать вопрос, то... Ну, они, по-моему, ходят в парламент, вот господин Арбузов там бывает. Да. А он отвечает на вопросы в парламенте? Ну, он задает, наверное, вопрос. Есть же люди, которые задают вопросы в парламенте. Он решает вопросы. Да, будь ласка. Можу сказати, що чекати від цієї п'ятниці дійсно нічого не потрібно. Щойно один із видних регіоналів заявив, що Азаров – це прем'єр до 2015 року. І змінювати його невигідно навіть самій владі, тому що ті економічні проблеми, які нас очікують у 2014 і 2015 році, вони невигідно нікому брати відповідальність за цю ситуацію.
Будь ласка, коротко. Я би наостанок хотів сказати, що не варто справді чекати щось несподіваного як для Азарова, так і від цієї влади до 15 року. Але весь наш емоції потрібно зараз звернути до опозиції, тому що саме від того, чи зможуть вони сформувати, а чого вони хочуть досягти для країни, і буде залежати, що у нас буде в майбутньому після 15 року. Бо якщо вони не можуть і не хочуть формулювати це, а залишаються на рівні популізму, то таке ж правління і після 15 року ми побачимо. Коротко. Буквально коротко, ще один малий коментар. Хочу сказати, що попереду вибори, це всі розуміють, і думаю, що найкращою порадою для влади буде змінити імідж, і цей махровий совок у вигляді Азарова його треба закінчувати. Ну а що, ну буде, ну змінить вона імідж. Ви як політтехнолог. Потрібен не імідж, а результат. Ну хоча результат. Б чогось хай почнуть, тому що хай іде на пенсію. Вже. Знаєте, я насправді хотів би, щоб ми вже дійсно закінчили цю розмову. Я от подумав, що я не буду говорити про Миколу Азарова. Бо багато ви про нього ці дві години говорили. Я все ж таки віддам останню данину. Леді Маргарет Тетчер, з якою сьогодні ми попрощалися. Тому що це насправді реально, ми говорили весь цю програму про реформи, про те, що треба робити. А це реальний взірець того, як можна змінити країну в безнадійній ситуації. І не тільки в особі Леді Маргарет, насправді. Тому що, звичайно, вона була рішучою людиною, сильною, не боялася ризикувати, не боялася ставити на кон свою репутацію. Не боялася приймати абсолютно непопулярні рішення у багатьох людей. Але разом із тим, чому це взагалі могло відбутися? По-перше, тому що було суспільство, яке готове було акцептувати ці рішення. І проголосували, консерватори перемагали на парламентських виборах після того, як ці рішення здійснювалися. Так, це фактично було, Маргарет Тетчер пішла з посади непереможеною. Вона передала посаду своєму соратнику по консервативній партії Джону Меджеру. І більше того, коли б до влади прийшли лейбористи, вже після консерваторів, виявилося, що це вже зовсім інші, нові лейбористи, які готові були проводити ту політику, яка фактично здійснювалася попереднім тетчеризьким урядом. Тетчеризм не помер навіть після того, як консерватори на довгі роки, здається, там на... теж на кілька каденцій пішли в опозицію і стали майже непомітною партією в британському політичному житті на довгий час. Був досить серйозний контроль опозиції над діями уряду. Я теж вважаю, що це складова успіху британського. Якщо ви колись би побачили, як Маргарет Тетчер відповідала на питання в парламенті, це не Азаров. Це просто можна поверти. Я читав колись в мемуарах і пані Тетчер і Тоні Блера, що це найтяжчий день в тиждень. Коли ти приходиш, на тебе кричать, тобі показують документи, тобі розповідають, які ти зробив помилки. Це перед очима всієї країни. Ти виглядаєш як хлопчик для биття, і тобі потрібно знайти всі слова, щоб довести вірність своєї думки. Але в таких суперечках народжується істина. Уряд, звичайно, коригує свою лінію, не може не коригувати. Був досить сильний опір матеріалу. Профспілки, громадські організації також змушували уряд відмовлятися від багатьох дій, які, можливо, в результаті її не дали б можливість до кінця довести цю лінію. Тобто, фактично, для того, щоб провести реформи, потрібен компетентний, сильний кабінет – раз. Потрібна громадська підтримка – два. Потрібна сильна опозиція – три. І потрібне вміння влади і опозиції домовлятися по принципових питаннях – чотири. Це те, чого, мені здається, взагалі бракує українському політичному життю. У нас немає цього сильного лідера, у нас немає цієї громадської підтримки і готовності жертвувати заради реформ, у нас немає можливості коригувати реформу внаслідок опозиційних дій, тому що з опозицією ніхто не рахується взагалі. І єдина її можливість якось нагадати про себе – це блокувати парламент або викликати прем'єра, щоб зняти його з посади, навіть коли для цього не вистачає голосів. І в цій неіснуючій політичній системі, звичайно, не можна говорити про ці інфраструктурні зміни, про які нагадував нам сьогодні пан Уманський. Тому що, на жаль, інфраструктурні зміни відбуваються тільки тоді, коли для цього є воля більшості суспільства і компетентність тих, хто цим суспільством опікується, компетентність урядовців. От що я хочу сказати. Я дуже сподіваюся, що колись у нас доживемо до Вашингтона, дочекаємося до Вашингтона, говорив колись Тарас Григорович-Шевченко. Ну ми вже в незалежній державі. Дочекаємося і Маргарет Тетчер. Я вам це обіцяю. Хай щастить. До нових зустрічей. Герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай.